Пройшли зміни в законодавстві, і органи місцевого самоврядування тепер не зобов'язані надавати харчування учням перших-четвертих класів, сніданки безкоштовні. В багатьох містах обласних центрів від цього відмовилися. Ми попередньо прийняли таке рішення про те, що ми заклали 5 мільйонів гривень на ці цілі, і наше управління освіти обговорило з батьківською громадою, з головами батьківських комітетів шкіл. Наступний, наступний, скажімо так, механізм це буде запроваджено, скажімо так, легкий сніданок, випічка та напій для дітей. Не буде каш поки що. Побачимо, як це буде працювати. Відповідно, як ну, кошти знову ж таки в резерві є. І вартість обідів для пільгових категорій дітей це діти, які мають діти сироти, діти інваліди, діти позбавлені батьківського піклування. І інші, скажімо так, категорії дітей, які мають право на матеріальну допомогу, вартість обіду буде складати близько 20 гривень.